що Україна відзначає 77-му річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Тоді за мирне небо наші дідусі та бабусі заплатили величезну ціну, віддали своє здоров'я та навіть життя. Ми, їхні нащадки, повторювали ніколи знову. Тепер нові реалії, нова війна принесли нове гасло – перемогли нацизм, переможемо рашизм. В історичній пам'яті українців відбулась переоцінка Дня перемоги 9 травня. Всі ми чекаємо своєї перемоги, а отже й нової дати. Що про цей день думають народні експерти, зараз дізнаємося. Ні, не відзначаємо. Чекаємо перемоги України над Росією, тоді вже будемо святкувати. Ну, як у пам'яті, да, остався. А так, свята ні. Усі батьки, усі діди погибли. Все, ні. Воно не втратило. В душі усіх. Наше покоління все пам'ятає це. Це молодежі, так. Да. А в нас ні. 9 травня, що для вас? Ми переселенці. Для нас це взагалі. Не знаю. Больно. Папа мой говорив, що ну, важніше не от праздника. От я на цьому воспитана. Просто пам'ятаю і все. То, що всі мої рідні, із батька до дядя, до дядьків, до тіток у цій війні були задіяні, деякі не вернулися з війни. Батько прийшов у 33 роки, маючи 4 діток інвалідом. І я щиро дякую тим, хто пішов за нашу незалежність від фашизму, а сьогодні, звичайно, по-другому це осмислюєш. І не святкувала просто. Це просто воспоминання, мабуть, о моїх бабушки, дідушки, от все. Бабушка воювала, дідушка був гастарбайтером. Тому це тільки пам'ять о них. Так, відзначаємо, розповідаємо дітям. Мої дід, прадід, вони воювали, тому для мене це має значення. Праздник дитинства. Ми чекаємо своєї перемоги. Звісно, ми вивчали туди, до 9 травня. Звісно, ми пам'ятаємо перемогу над фашистами. Мій батько захищав батьківщину в свій час. От. А зараз ми всі тільки помисли, всі думки тільки про перемогу України. То всі оці свята, які були раніше, ми трошки відійшли на інший план. Та їх дата, дата моїх предків, її якби не змінить. У нас буде своя дата, своя победа. Надіюсь, що скоро. Ну так, більше на собі можеш відчути те все, війну, але завжди нам так розповідали, ми думали, що це десь не з нами, так? Що це було, так, слухали історії від дідуся, але самі ж ми цього не бачили, а тепер бачимо на свої очі. Хотілося б, щоб все це скоріше закінчилось.